8 черкаських ультрас поповнять лави батальйону спеціального призначення «Азов». Напередодні вони пройшли співбесіду у навчальному мобілізаційному центрі і вже через тиждень приєднаються до лав батальйону. Про це повідомив представник «Ультрас Черкаси» Даниїл Майоров на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, 11 представників «Ультрас» із Черкас уже захищають батьківщину у «Азові». Туди вони поїхали ще на початку червня.